Великим задоволенням хочу привітати усіх шашкістів світу з наступаючим 2021 роком. Рік, що минає, був дуже складним для всіх. Обмеження також не обминули і спортсменів. Всесвітня федерація шашок встигла провести лише декілька міжнародних змагань. Але під час карантину саме для інтелектуальних видів спорту відкрились нові можливості. Це гра онлайн. Так, наприклад, влітку пройшов перший Кубок націй з міжнародних шашок, де українські чоловіча та жіноча збірні здобули призові місця. Також проводиться дуже багато онлайн-турнірів і зараз. Але сподіваюся, що у наступному році обмежень буде менше, і ми зможемо повернутися до звичайних живих турнірів, яких буде стільки ж, скільки і раніше. Бажаю всім міцного здоров'я, гарного настрою і успіхів на шашкових дошках. З Новим роком!